Новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє. Let this new year give us strength and courage to overcome our vices and enhance our virtues. I wish us all love, joy, happiness and inspiration to build a better future for the generations to come. Nos meilleurs vœux de l'amour, de succès, du bonheur et de l'amitié. Bonne année! Felices Pauskas i prosperas Anno Nuevo! С Новим годом! Щасливого Нового року! Твоє Weihnachten und glückliches Neujahr! Дорогі студенти, шановні колеги, від імені Інституту іноземних мов щиро вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим! Ми – філологи, і привітання наше буде філологічним. Тож, я бажаю вам, щоб у вашому житті як можна більше було таких іменників, як здоров'я, щастя, благополуччя, кохання, мрії, натхнення, радість, сміливість, вірність, мудрість, надія. Я бажаю вам, щоб у вашому житті було більше таких прислівників, як натхненно, яскраво, позитивно, разом. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не були в однині. Побільше вам стверджувальних речень і поменше заперечних. Я бажаю минулому рокові світлих спогадів, рокові прийдешньому радості і спокою і миру прийдешньому рокові. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле сині.